Так, пам'ятник Федорова. Базар ще працює. Дивно, зараз кілька годин. Я думав, в такій годині вже тут людей немає. Ну, сьогодні тепло. Людей, напевне, більше туристів було. Так, ну що, прогуляємося трошки. Йдемо до Арсеналу в сторону. До Арсеналу, а там побачимо. У мене маршрут не запланований. Куди очі бачать, туди йдемо. Я дуже привісила. Ася мені сказала, тим літом з Трамваї зараз ходять, бо два дні то було проблемно тут на трамваях кудись заїхати. Я так розумію, там підстанція була, щось там згоріло, де Городоцька, там є трамвайне депо, і трамваї не могли виїхати. Там їх витягували, коротше, кразами такою машиною, яка їх тягає. Ну, глянемо, що тут. Тут два дні, казали люди, що проблема була. Може, вже ліквідували цю. Що там була в них якась аварія на підстанції. Тут людей багато. П'ятниця. Я не знаю, чи там є свободні місця. Ні, воно не губало, воно сидить.
Що ті стіни вже пережили. Ну, йдемо на площу ринок. На руській там тихо, а тут шумно як. Thank you.
Там стільки ламп, що навіть фокус щось погано там працював. Ну, йдемо ще кусочок по Краківській, прийдемося. Yeah.
просто в їхній уяві була ідея. Так, то вже 21 хвилина, я щось навіть не гляну. Добре, буду завершувати ту зйомку. Як завжди, лайки, дізлайки, пишіть, коментуйте. Буду вдячний.